місяці повномасштабної війни ротарі в Україні з друзями та партнерами із-за кордону надавали величезну допомогу медичним закладам та локальним громадам України. Черкаські ротарійці теж ведуть активну волонтерську та посередницьку роботу. Нині в один із лікувальних закладів Черкаського району вони передали багатофункціональний автомобіль швидкої допомоги. Автомобіль для нужд. Для перевезень і для транспортування хворих. І для працівників, якщо потреба, підвозить. 7 чоловік без водія можуть спокійно, а я думаю, що використовуючи там ще й сидячі місця, можна 7-8 чоловік можуть. Універсальна, будемо так казати, машина універсальна. Цим медичним закладом Ротарі клуб Черкаси співпрацює вже не вперше. Переконані, послуги для пацієнтів у лікарні мають якісно покращуватися. Автомобіль для транспортування хворих та персоналу – це дуже необхідна річ. Ми звернулися до наших колег із Іспанії, з острова Майорки, і змогли допомогти в придбанні цього автомобіля, в перевезенні. І сьогодні ми передаємо цей автомобіль лікарні. Це універсальний автомобіль, який дозволяє і використовувати як для перевезення медперсоналу, а також як для транспортування людей хворих, лежачих і інвалідів сидячих. За таку підтримку громад Черкаського району дякують і самі медики, і представники депутатського корпусу. В такий непростий час дуже важливе об'єднання зусиль. Зарідський Константин теж є членом ротарі клубу Черкаси. Сам він смілянин. Зараз він ще й від партії Черкащани, він є депутатом міської ради. Тобто він опікується якраз цією громадою, і всі питання, які виникають в місті, ми стараємося допомагати вирішувати для потреб міста і району. Хочу виразити щиру вдячність нашим волонтерам, нашим спонсорам, усіх, хто допомагав у придбанні цього авто. Дійсно, авто потрібне. Потрібне для наших пацієнтів, потрібне для лікарні. От на сьогоднішній день у нас був старенький автомобіль, який не виконував тих завдань, які були потрібні. От цей автомобіль дасть змогу перевозити дійсно не тільки пацієнтів, яких треба транспортувати по закладу між закладами. От він дозволить транспортувати в обласні заклади для консультацій. От і що радує, що в цьому авто передбачено транспортування пацієнтів із інклюзивними потребами. От і всі необхідні атрибути, будемо так казати, які повинні бути в такому реанімобілі, вони тут передбачені. Тому я думаю, що ми будемо його використовувати і дякувати, хто допоміг придбати цей автомобіль. Ротарі в Україні – це потужне об'єднання, що має багато партнерів за кордоном та в нашій державі. Втілення таких потужних проєктів, зокрема і направлених на допомогу медичній галузі України, стає можливим завдяки багатоланцюговій підтримці та співпраці. За останні місяці війни вже скоро буде як 200 автомобілів швидкої допомоги. Ротарі в Україні передали медичні заклади, українські лікарні опорні, військові, а також для допомоги вимушеним переселенцям, для перевезення, так як от сьогодні всі лікарні. І це дуже така важлива програма. Якраз цей проект був здійснений завдяки ротарійцям з Іспанії, Сільвія Слівка, завдяки передачі такої швидкої допомоги машини від мережі клінік з Майорки, дякуючи директору Альберта Ангуера. І за підтримки двох ротарі клубів українських. Це ротарі клуб «Ужгород-Скала», який якраз допомагав в перевезенні в організації цієї машини важливої, і ротарі клубу «Черкаси», який, власне, разом з нашими місцевими бізнесменами, благодійниками забезпечив перевезення, а також забезпечив дообладнання, спеціальну підготовку до того, щоб машина була отримана в гарному технічному стані, саме лікарні допомагала людям. Разом до перемоги. Нам в транспортуванні цього автомобіля допоміг фонд Владислава Пустовара. Тобто це ця благодійна організація допомогла і з пошуком водія, який транспортував з Майорки, і забезпечили пальним
для того, щоб транспортувати цей автомобіль в місто Сміла. І підтримували в оформленні, власне, з військово-цивільною нашою адміністрацією оформлення документів для передачі вже машини швидкої допомоги безпосередньо лікарні. Тобто це такий спільний проект дуже багатьох ланок. І дякуючи добрим людям в усіх країнах, і в Іспанії, і в Україні, і нашим небайдужим містянам, і в місті Черкаси, і в місті Сміла, цей проект здійснився. Наразі представники Ротарі-клубу вже домовляються з лікувальним закладом про наступні партії допомоги. Є ще декілька напрямків роботи лікувального закладу, в яких вкрай потрібне професійне обладнання.